любимые друзья, добрый вечер. Прилетіла я додому. Думаю, така заморена, думаю, сейчас ляжу, буду відпочивати. А я думаю, стой, Сіра, сьогодні субота. Я вже потерялася в днях. Ось я в палатку зараз, щоб вам про нього розказувати. Дівчатки мої, прийшла додому. При вході прямо розділася, тому що, ну ви розумієте, болото, собачки, лапки, да? Ну ви розумієте, як я заходжу на терасу. Я прям при вході не зайшла в хату, розділася. В трусиках і в лівчику зайшла, кинула всю машинку, оділа своє дежурне плаття, моє любиме, зав'язала хустинку, так в селі, привикла як в селі, зав'язала платок на голову і пішла собі все робити. Думаю, дівулі, ви мої хазяєчки сьогодні все поробили, а я що? Вещі кинула, дівчатки, оце я палатка, чи зашліться. Тут ідуть шарики, його хватить вам на дуже довго. Він так пахне, що подивіться, який він, і обов'язково купіть. Дівчатки, він іде шариками, ви чуєте мене? Так, богині мої, поки стірка стирається, я взяла доместос. Ну, як завжди, я люблю доместосом помити моєчку, унітаз, душеву кабінку. Руки пахнуть хлорочкою, ну, доместосом, так? Да? Думаю, Світуль, ну, воно все ідеально чисто. Ну, знаєте, дівчатки, ну, тиць-грець. Я поубирала в душеві вже. Зараз пропилісосю. Вікна, двері у мене відкриті. У мене в хаті, знаєте, отако все дує. У Ані в кімнаті відкрила, в себе відкрила і двері. І воно таке зараз сквознячок прожене. Спочатку пропилісосю, потім помию трошки з доместосом пол, а потім пройде трошки часу, і я ляю ополаскиватель. Боже, я такий вкусний взяла в новій лінії. Дівчатки, заходиш в хату, воно так пахне. Ну, взагалі. Ой, одним словом, дівулі, хазяйка. Ще хотіла перебрати вещі, але вже сьогодні їх точно перебирати не буду, хоч би дав би Бог це доробила. Так, любочки мої, ну, пропилісос, я вже пропилісосила. Зараз протру пол, вікна, двері відкриті, слухайте, вже ж ноги змерзла. Я люблю, знаєте, взагалі я ніколи в житті не ходжу вдома, ну, мабуть, не тільки я, не ходжу по ламінату боса, тому що я потім, знаєте, як я заходжу в хату і тако дивлюсь, чи немає слідів, ви поняли як? Тапочки, а зараз я така ділова, я боса ходжу, ну, пол маю мити, понімаєте? Протруша пол, вийду на терасу, вивішаю стірку, дівчатки. Ну і думаю, поки все зроблю, буде часиків 11. Поки помиюсь 12, зайду в коментарі час і 5-15 відкрию свої красиві очки. Так, любочки, ну я ще з вами не прощаюся, напевно. Я ще піду вивішаю стірку, ще з вами поговорю. Щоб вам скучно не було, тому що ви думаєте, так, Світуль, ти була на роботі, ушла. Правда, роботи було дуже багато. Ну, ми, може, ще осталися, а немає товару, дівчатки. Не то, що там я геть не успіваю, товару немає. Я, знаєте, береш все по чуть-чуть, тому що, ну, на всю життя не запасеся. Дівчатки мої, поляла цвіточки, слухайте, що ж хотіла сказати. В тому году Леся каже, купив собі доларове дерево. Я купила це дерево, я його, було воно на роботі, було холодно, я принесла дому. Дівчатки, я зараз сиджу, значить було раз, два, три, чотири стебельця, і зараз посередині таке стебло, таке длінне піднімається. Таке красиве стало воно взагалі. Так що, любі мої друзі, я вам хочу всім побажати тихої, мирної ночки. Я вас всіх дуже люблю, обнімаю, крепко, ніжно цілую. І, несмотря ні на що, запам'ятайте раз і навсегда. Ваша Світулечка ніколи ні на кого не обіжається. Но в своїй житті навчилася робити виводи. Так що, любі мої, ой, я б з вами, ви знаєте, тако, говорила б, у мене рот не закривається. На роботі весь день говорю. Наверно, я і ночі просипаюся, говорю. Любочки мої, права ножка вперед, ліва назад, все буде добре. По-другому, ніяк. Дівчатки, ось що це деревце, дивіться, яке стебло пустило. Ви розумієте? Я вам говорю. Тільки от я не пам'ятаю, треба Лесю набрати, як його поливати. По-моєму, воно любить воду, чи не любить? Ану, дівчатки, доларове дерево любить воду, чи не любить? Як мені його поливати? Любочки мої, ну, я вже на цьому закінчу свій вечір, тому що в мене рот не закриється, а ви хочете спати. А ви хочете спати, та й думаєте, що ж вона ще розкаже на ніч? Що вона ще там буде говорити, понімаєте? Ви захочете мене почути, не будете, а завтра неділя. Ласточки мої, віддихайте. Ви цілу неділю наробилися. Сьогодні ви у мене хазяєчки, постіль поміняли. Борща наварили, який я варю вже третю неділю. О-о-о. Яйця вже ним, бо кудакати скоро буду. Дівулечки мої. Значить так, скажете мені, як поливати. Ви знаєте, я за одну минуту хочу розпитати все. Як мені його поливати, борща ви мої хазяєчки наварили. А завтра просто віддихайте. Задеріть свої красиві ножки. Праву ножечку вперед, ліву назад. Все буде добре. По-другому ніяк. Мира і добра.